Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чучко. О 10-й годині в сесійному залі Скалацької міської ради зібралося 19 жителів вулиць Винниченка, Чорновола і Коновальця, начальник поліції району Андрій Купчак і представники міської ради. Вони вирішували питання щодо дороги зі Скалата до села Кам'янки. Жителі хотіли поставити знак обмеження до 10 тонн для проїзду вантажного транспорту, бо автівки пошкоджують дорогу і їхні будинки. Зараз є обмеження для проїзду 20-тонного транспорту. Наразі рішення не прийняли, оскільки міського голови Скалата не було на місці. На дорозі встановили патруль, який буде контролювати рух вантажівок на цій ділянці дороги. Про це розповіла жителька міста Юлія Смоляк. За її словами, цією дорогою їздять вантажівки, вага яких перевищує 40 тонн. Вчора ввечері жителі міста перекрили ділянку дороги поблизу міського стадіону і разом з працівниками поліції фіксували водіїв, які перевозили великогабаритний вантаж, каже Юлія Смоляк. На події працювали наші кореспонденти. Більше про це дивіться у наступному випуску о 17-й годині. Також оновлення щодо події ви можете знайти на нашій Facebook-сторінці. У Тернополі призупинили навчання в загальноосвітній школі номер 18. Зараз там піротехніки області відкопують 20 вибухонебезпечних предметів, повідомив піротехнік пожежно-рятувальної служби Назар Богдан. Подробиці дізнавалася Світлана Лазорик. Це подвір'я загальноосвітньої школи номер 18. Тут від 8-ї години працюють піротехніки. Зараз подвір'я навчального закладу охороняють працівники патрульної поліції. Знайшли на території школи снаряди часів Другої світової війни. Зараз територія закрита, то будь-якими питаннями звертайтеся в прес-службу. За словами піротехніка пожежно-рятувальної служби області Назарія Богдана, вчора у Тернополі на проспекті Степана Бандери, 14, на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 18 розкопали вибухонебезпечні предмети. Це артилерійські снаряди калібром 76 мм. За викликом група була направлена до місця виконання робіт. На даний момент продовжуються роботи. Наразі виявлено 20 одиниць вибухонебезпечних предметів. Після закінчення робіт дані вибухонебезпечні предмети будуть транспортовані в кар'єр та знищені шляхом контрольованих потреб. Снаряди вивезуть за місто і там будуть розміновувати, повідомив інспектор патрульної поліції Роман Ступ'як. Частилові, мені здається, там будуть зривати, там всі снаряди зривають. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Лисиць, бурсуків, єнотовидних собак і вовків в Тернопільській області вакцинують від сказу. Приманки розміром із сірникову коробку із вакциною всередині розкидатимуть на території лісів і полів. Села і водойми минатимуть, розповів начальник обласного управління безпечності харчових продуктів Держпродспоживслужби Олександр Дністрян. За його словами, мають розсипати 230 тисяч доз. Трьома літаками розпочали вакцинування вчора, сьогодні через вітер розкидати вакцину не будуть. Літаки Ан-2, які базуються на аеродромі міста Хмельницький, буде оброблено площа 9,5 тисяч квадратних кілометрів із застосуванням більше 230 тисяч доз вакцини. Відповідно до методичних настанов і зв'язку з тим, що у нас чисельність червоної лисиці, яка є основним збудником сказу в дикій природі, перевищує, набагато перевищує її норму, нас буде застосовуватись понаднормова кількість вакцини. Якщо, наприклад, по методичних рекомендаціях це 20 доз на квадратний кілометр, нас буде застосовуватись від 28 до 35 доз. Велике маємо прохання, якщо хтось побачить, що літак скидає якісь приманки, як побачить приманку, не зачіпати, не заносити їх в населені пункти. У Україні тварин вакцинують з початку вересня. Це роблять 16 літаків. Такий спосіб вакцинації започаткували торік. Близько 120 тисяч вакцин від сказу для диких тварин розкинули на Прикарпатті 9 вересня. На відео ви бачите, як це відбувалося. Перед відправкою препарат вигружають із вантажівки, в якій він зберігався. Далі вакцину заносять у літак і закидають до спеціального пристрою. Він в автоматичному режимі регулює скидання вакцини. На Тернопільщині вакцинацію розпочали пізніше, розповів Олександр Дністрян, через військові навчання. За його словами, триватиме вакцинація від 3 до 5 днів.
3 тонни допомоги військовослужбовцям у Донецьку і Луганську області сьогодні привезли волонтери Тернопільського обласного коша українського козацтва. Вирушили на схід 15 вересня з Тернополя. Допомогу збирали тиждень, повідомив Володимир Мосейко. Він волонтер. Як це було у селі Борщівка Лановецького району, бачив наш кореспондент Богдан Буденчук. Волонтерка Ольга Цісаренко збирала допомогу у селі Борщівка Лановецького району. Жінка розповідає, у 2017 році у соцмережі познайомилась з бійцем із села Красилівка Ставишинського району Київської області Сергієм Альмужним. Вони домовились про зустріч та побачитись їм не вдалося. Сергій загинув 14 вересня 2017 року від кулі снайпера біля шахти Бутівка поблизу Авдіївки. Після того Ольга почала займатися волонтерською діяльністю. Допомогу везуть на схід волонтери з Тернополя. Люди долучались дуже активно. Питання таке, хоч трошки призабути, на жаль, бо багато хто і не дуже в курсі, що насправді там робиться, але ніхто не відмовляв, по крайній мірі, продуктово, то всі закрутки, картопля, макарони, те, що положить там, якісь солодощі, варення, найбільше такого плану, шкарпетки, хімія, мило, таке, що те, що хлопцям найбільш необхідне. Тоді на похороні, коли ми його хоронили, я дала йому слово, що обов'язково проживу життя за двох, за нього і за себе. Потрібно жити так, щоб він, ця смерть його була не даремна, щоб пам'ятали про нього. Тому я важко було, але зібралася силами і знайшла в собі якийсь той ковточок життя, щоб відновити це все в собі. Волонтери біля храму вантажать у бус воду, продукти харчування, засоби гігієни, які збирали жителі села Борщівка. Везе за допомогу військовослужбовцям у Донецьку та Луганську області волонтер Сергій Ліп'янін. Чоловік каже, їхати потрібно 2 дні. Це буде його 47-ма поїздка на схід. Дорога є важка, а самий цей груз, який ми веземо, є потрібний хлопцям нашим і... Тобто всі сили кинуті на те, щоб груз доставити і вернутися щасливо додому. Цей бус – це і наша квартира, ми тут і живемо, і харчуємося, у нас є для цього все необхідне. Волонтер Володимир Мосейко розповідає, за тиждень зібрали 3 тонни допомоги. Це буде 107-ма поїздка волонтерів на схід. Борщівка має такий якийсь великий патріотизм і дуже часто долучається до цієї волонтерської допомоги. І от мені пані Оля зателефонувала і запропонувала свою допомогу в волонтерстві. Ми підтримали. До цієї допомоги ви бачите, що частину продуктів веземо звідси, частину буде з Монастирищини, з Тернополя, з технічного університету збирають, з Миколинець передають. Тобто багато людей передають, я не знаю, чи все влізе в один бус. Цією волонтерською допомогою ми показуємо, що наші люди любили, люблять і будуть любити наші Збройні Сили, тому що без Збройних Сил не буде України. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Такі новини на цю мить. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Дочекайтеся.